Мої вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен, і сьогодні у нас дуже визначна подія, точніше дві події. По-перше, ми повернулись в село Вепрен, там де ми різали монструозну іву. Якщо ви ще не бачили це відео, зараз силочка буде ось тут. І моя команда нарешті повернулась зі свого, зрозуміло звідки. Ось Антон у рожевій гламурній рубашці, футболці. Ондогена ховається, дуже сильно не хоче, щоб його було видно. Але уся стара команда в зборі. Ось, і чим ми будемо займатися на цей раз у Вепрені? На цей раз у нас по важкості, так би мовити, майже курорт, але по об'єму взагалі капець. Ось, у нас треба покрунувати усі ці окації, починаючи аж он то звідти. Оце все вибрити, цей чагарник, всі кусти повирізати. Покрунувати ось цю вербу, там за нею ще стоїть ясен, і ось за цією будівлею, це місцева амбулаторія, за нею теж повирізати чагарники з кустами. Але набагато це все спрощує те, що ми це все будемо складати на місці, нікуди тягнути не треба, нікуди це все тащити не треба, в общем, от така у нас буде робота. Зараз я полізу на цю вербу. А Антон полізе десь от на ці акації. Так що залишайтесь з нами, додивлюйтесь відео до кінця, залишайте коментарі, проставляйте вподобайки, а ми погнали. Thank you.
Ондо сидить мій напарник. І зараз він собі робить фотосесію на об'яви в рожевій футболці. Дуже гламурній.